У нестабільний для країни час наповнення бюджету стало як ніколи важливим. І хоч виконувати поставлені плани в таких умовах нелегко, фінансисти звітують, Сумщина гідно справляється із задачею. За багатьма показниками надходження зросли в рази. За підсумками 10 місяців до бюджетів усіх рівнів Сумської області надійшло доходів більше 9 мільярдів гривень. Це перевищує аналогічний показник минулого року більше ніж на 700 мільйонів гривень. Або 8,5%. До державної казни Сумщина влила майже 5 мільярдів гривень, що на 9% більше минулорічних показників. Побільшало надходжень і до місцевих бюджетів області. Не виконали план лише Суми та Конотоп. Та на загальну картину це не впливає. Турбуються ж фінансисти за інше. Як формувати новий бюджет у можливих умовах децентралізації? Яким чином це буде проводитися, досконало зараз відповісти складно. Але все ж таки по старій системі бюджет прийматися не буде, будемо працювати в новому режимі. І вся увага буде, знову ж таки, я повторюю, зосереджена на виплаті заробітної плати, оплаті енергоносіїв. І я вважаю, такі першочергові напрямки – це розвиток нашого регіону. Хоч фінансисти звітують про збільшення надходжень, сума недоплат бюджетникам по області становить майже 250 мільйонів. Але таку цифру вважають цілком посильною і в новий рік обіцяють увійти без боргів за зарплатню. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ.